Емілія Каравай. Фігурне катання на роликових ковзанах. Місто Суми. З дитинства мені дуже подобались ковзани, всі зимові види спорту. Але, на жаль, через те, що в нас немає критої льодової арени, ми можемо займатися на ковзанах лише взимку, і то дуже короткий період часу. Тому через це ми повинні займатися майже весь рік на роликових ковзанах. Я приймала участь у міжнародних стартах. Це були старти, як і в Польщі, Франції, в Італії. Найбільшим моїм досягненням це були останні змагання в Італії, в місті Понте-де-Легно, де я здобула срібло на чемпіонаті Європи. Я дуже щаслива, що я змогла гідно представити свою країну, не дивлячись на всі складнощі. У спортсменів з інших країн є змога тренуватися на професійних майданчиках, а в нас, на жаль, немає. А скажіть, будь ласка, де саме в Сумах ви тренуєтеся, з ким? А зараз ми тренуємося у торгівельному центрі. На ролердромі? Так. А на жаль, в Сумах ми не маємо професійних ролердромів, тому доводиться адаптуватися. Я сподіваюся, що після нашої перемоги обов'язково в кожному місті України буде ролердром для того, щоб наші спортсмени могли тренуватися. Я б дуже хотіла виграти в цьому проєкті, а виграні кошти витратити на створення у Сумах майданчику для занять фігурним катанням на роликових ковзанах. А що, так можна було весь цей час? Це так красиво, нереально. Аня, чи бачила ти подібні виступи в Україні? Ні, я не бачила. Я вражена твоїм виступом. Я знаю, що ти з дитинства хотіла займатися саме фігурним катанням, але, на жаль, цей вид спорту не розвинений в нашій країні. І ти, можна сказати, створила свій вид спорту і почала їм займатися. Дякую тобі за це. Це справжній приклад для усіх спортсменів. Коли ти хочеш, ти цього досягаєш. Це було настільки професійно. Ну, мені дуже сподобалось. І хочу звернути увагу на твої дуже красиві арабески.
та ось ці були оберти в атітюді. Ну це взагалі круто. Так, Аня. Розтлумач, що ти зараз сказала? Арабеск – це коли нога ось доходить до шпагату. А оберти в атітюді – це коли ця ж нога, але вона трошки зігнута. Ну, так би і сказав. Зрозумів? Все коротко і ясно. Дякуємо, Аню, Мішо. Скажи, будь ласка, що зараз ти на сцені я побачив мистецтво. Елегантність, легкість, простота, але теж в ту саму ж хвилину це було дійсно трогало до середини душі. І таке питання, ти тренуєшся посеред людей в себе вдома? Так, звичайно. І навіть не дивлячись на такі умови, ти виконуєш те, що ми зараз подивилися, це дійсно дуже вартує поваги. І це дуже мотивує, як і молодих спортсменів, і те, що ми зараз побачили, це дійсно було вау. Скажи, хто приїхав тебе підтримати сьогодні? Сьогодні мене приїхали підтримати мої тренери, хореограф, також моя бабуся та краща подруга. Ой, а давайте бабусю запитаємо. Добрий вечір. Що ви зараз відчуваєте, дивлячись на свою онуку? Ви знаєте, мені здається, що коли наша рідна Україна так очікує нашу бажану велику перемогу, і те, що сьогодні ми тут, в цій залі, це вже для нас і для мене особисто це перемога. І я щиро дякую своїй онучці за те, що вона допомогла мені бути тут і пишатись нею. Дякуємо вам, погоджуємося з вами. Все це можливе завдяки нашим захисникам та захисницям України, які сьогодні боронять нашу державу. Мокоша, наш колектив, скажіть своє слово. Це було настільки емоційно, що я особисто, і думаю, Софія також, поринулися в цей номер. Це було просто якась, напевно, навіть казка. Дякуємо вам. Владе, скажи, будь ласка, як тобі цей номер? Я під враженнями, бо я знаю, що таке контроль тіла, що таке баланси. Але робити це в динаміці на роликах для мене це просто шок. Ну, я вперше таке бачу, це дуже круто, дуже жіночно, музикально, а головне – неймовірно. О, круто. Клас! Бо це Україна неймовірних людей на телеканалі ТЕТ. Емілія, ми тобі дуже дякуємо. Ми сподіваємося, що ти, твої тренери будете розвивати цей вид спорту не тільки в Сумах, а в усій Україні. Пообіцяйте. Обіцяємо. Дякуємо, облески! Емілія Каравай. Це мега-талановита людина. Я з захопленням дивилася, навіть почала слідкувати за нею, тому що вона мене надихає та мотивує.